2 травня парафію Святого Архангела Михаїла, що у Львові на Сихові, відвідав митрополит Катовіцький архієпископ Віктор Скворц. 5 років тому, у 2018-му, він освятив цей храм. Парафіяни Сихова тепло привітали архієпископа Скворца, подякували йому за підтримку, якою досвідчували протягом усіх років будівництва храму. Цього разу єпископ Віктор Скворц поблагословив мармурову пам'ятну таблицю, присвячену 5-й річниці діяльності храму. Також митрополит Катовицький очолив святу месу з нагоди 5-ї річниці освячення храму, яку парафіяни відзначатимуть незабаром. До слова, настоятелем парафії Архангела Михаїла на Сихові служить отець Яцек Коцур, який понад 20 років тому приїхав до України із Катовицької дієцезії. Протягом усього часу він відчував підтримку і отримував допомогу не лише від Львівської, але й своєї рідної Катовицької архідієцезії. Дуже дякую нашому гостю, архієпископу Віктору, що в цьому важкому часі для нас, триваючи війни, приїхав, щоб бути близько нас, показати нам свою любов, солідарність, щоб молитися з нами тут сьогодні,